Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про вищу освіту із ректором Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут Михайлом Згуровським. Вітаю вас, пане Михайле. Доброго дня. Сучасний ринок праці вимагає висококваліфікованого фахівця. Чи відповідає рівень підготовки студентів нинішнім вимогам? Ринок праці і вища освіта – це сполучені судини в усіх економіках світу. На превеликий жаль, в нашій країні освіта, вища освіта виявилася ізольованою від ринку праці. І вона якби діяла усі ці роки як самостійна ланка, що, звичайно, привело до певних диспропорцій. Що ми отримали в результаті? Що ми, так, в результаті значна кількість випускників вищої школи не знаходить робочі місця за фахом, а ринок праці все більше і більше ресурсів має вкладати в те, щоб перше, знайти відповідних фахівців, і друге, якщо він вже знаходить їх в нашій вищій школі, то вкладає ресурси в їх до навчання. Це, безумовно, є певне розбалансування системи освіти і праці, що є значною системною проблемою України. Ну, така проблема першого робочого місця. От на вашу думку, як її сьогодні можна змінити, цю ситуацію? Що змінити можна лише вчиняючи певні системні перетворення. Перш за все, освіта, наука, бізнес мають бути гармонійно взаємопов'язаними. А влада має стати хорошим координатором цієї взаємної діяльності цих складових суспільства і економіки. У звіті Європейської комісії Україна за якості вищої освіти не відповідає європейським стандартам. Чому полягає складність переорієнтування на сучасні ринкові механізми? Це також ціла низка досить глибинних заходів. Перш за все, система вищої освіти України, як ми вже торкнулися, має бути максимально гармонізованою з ринком праці. Ринок праці повинен її розуміти освітньо-кваліфікаційні рівні. Тому першим кроком має бути встановлення взаємозв'язку між кваліфікаційними рівнями національної рамки кваліфікації і освітньо-кваліфікаційними рівнями системи вищої освіти. Особливо це необхідно для того, щоб ринок праці розумів ці рівні, і особливо такий рівень, як бакалавр, та, до речі, і рівень магістра, також ще не зовсім зрозумілий ринку праці. Це перший такий крок. З іншого боку, ми відкриті для світу, і зовнішній світ має розуміти також освітньо-кваліфікаційні рівні нашої системи освіти. Тому в Європі, в 49 країнах Болонської спільноти на європейському просторі дуже чітко формалізовані відповідні рівні. Вони там мають назву академічні рівні. Це рівень бакалавра, рівень магістра, рівень доктора філософії. Має бути знайдена система узгодження наших освітньо-кваліфікаційних рівнів з цими прийнятими в Європі. Це рівні ступеневої освіти. Тут інструментом є так звана система ЄКТС. Це європейська кредитно-трансферна система. Вона, звичайно, має бути введена в нашу систему вищої освіти. Є цілий ряд інших дуже важливих концептуальних засад, які мають бути застосовані до нашої системи вищої освіти. Це і розширення автономії, академічних свобод, це і розширення демократії, це соціальна підтримка студентів, викладачів і цілий ряд інших системних заходів. Розширення автономії вищого навчального закладу, що це означає, що це дасть університету? На які преференції можливо розраховувати?
В принципі, це концептуальна, фундаментальна засада вищої освіти розвинених суспільств. Головна ідея, головна формула цієї розширення автономії полягає в тому, що країна повинна мати центри незалежної думки. Якраз в цих центрах напрацьовуються ті нові критично важливі знання для подальшого розвитку суспільства. Влада ж має бути зацікавленою в існуванні таких центрів незалежної думки і повинна створювати умови для їх для існування і успішного функціонування таких центрів. І користатися тими напрацюваннями, які ці незалежні центри створюють задля прогресу. Серед ваших ідей, я знаю, є створення і функціонування незалежно колегіального органу. Які його будуть функціональні завдання? Мова, очевидно, йде про пропозицію, яка сформульована в одному з законопроєктів про вищу освіту. Це пропозиція про створення незалежного колегіального органу під назвою Національна агенція якості вищої освіти. Це також концептуальна засада систем вищої освіти розвинених країн світу. Суть полягає в тому, що орган державного управління, який відповідає за формування і втілення політики освіти, не повинен контролювати кінцевий результат своєї роботи. Контроль за кінцевим результатом цієї роботи має здійснювати інша незалежна агенція від органу державного управління. Так прийнято в усіх країнах європейської болонської спільноти, так прийнято в країнах Північної Америки, в Японії, в інших розвинених країнах світу. Тому в новому законопроєкті, як нашої робочої групи, я знаю, в законопроєкті опозиційному, запропоновано створити такі незалежні органи, які б здійснювали б контроль за якістю людського капіталу, який готує система вищої освіти, який би здійснював ліцензування, акредитацію, атестацію наукових кадрів вищої кваліфікації і фактично звітував би періодично перед суспільством щодо цього освітнього цензу нації. І напрацьовував би рекомендації, спрямовані на підвищення цього рівня. В чому полягає ідея? Якщо ми вже заговорили про якість освіти, от сьогодні українська молодь за можливості їде за кордон отримувати освіту. Навіть вважається, що в тій самій Польщі краще навчатися отримати диплом, аніж в Україні. От чому така непрестижна сьогодні? Чому нема престижу української освіти? Як змінити ситуацію і як підняти якість? Ви вже згадували про звіт Єврокомісії від 2012 року про стан провадження болонського процесу в Європі. Відповідно до цього звіту, Україна визнана, система вищої освіти України визнана такою, що не відповідає європейським стандартам і вимогам. Не відповідає в першу чергу тому, що вища освіта України виявилася відмежованою, ізольованою від європейської за цілим рядом фундаментальних ознак. В зв'язку з цим випускники вищих навчальних закладів України, незважаючи на те, що за окремими напрямами вони є дуже затребуваними у світі, це напрями, які пов'язані з фундаментальною природничою підготовкою, особливо підготовкою в галузі інформаційних технологій. Вони досить затребувані у світі, їх можна побачити в будь-яких наукових центрах світу, компаніях світу. Але в масовому масштабі зовнішній світ не розуміє сукупність компетенцій, які отримують наші випускники наших навчальних закладів. І тому, безумовно, такі люди з одного боку можуть бути невизнаними в тих компаніях міжнародних, які все більше і більше з'являються на нашому ринку праці, чи
за кордоном, в будь-якому куточку світу, і навіть нашим ринком праці. Тому головна проблема полягає в тому, що, на превеликий жаль, тенденції розвитку системи вищої освіти розвинутих країн світу і України суттєво відмінні. І це є дуже великим викликом. За період незалежності проведено стільки освітянських реформ, а вітчизняна вища освіта перемістилася із 32-го на 41-ше місце у світі. Чому досі ми залишаємося на такому перехідному періоді? Очевидно, тому що дійсно ми не здійснюємо ті кроки, які здійснює розвинутий світ в вищій освіті. І ми якби залишаємося в своєму ізольованому просторі, і наші реформи зводяться до того, що ми намагаємося самі для себе пояснити якісь, здійснити якісь зміни і пояснити, що це є дуже добре і що це є необхідно. Але в більшості ці зміни, на превеликий жаль, вони, на мій погляд, були косметичними. Вони не торкалися головних фундаментальних засад. Ці засади мають виходити з того, які ж виклики перед нашим суспільством з'являються, і як на ці виклики країна може відповісти через людський капітал, через власну науку. Якщо б ми цим цікавилися, тобто напрацьовували політику, ефективну політику в галузі вищої освіти, яка відповідає на ці запитання, і як наслідок здійснювали б кроки в вищій освіті задля підготовки відповідного людського капіталу, то тоді зміни обов'язково б торкнулися головних питань. Це вони полягають в тому, чому ми маємо навчити випускників вищих навчальних закладів, якими компетенціями вони повинні володіти, врешті-решт, в яких обсягах і яких фахівців нам потрібно, і як це здійснити практично. Тобто нам необхідно давати відповідь на запитання, які наукові школи можуть підготувати таких конкурентоспроможних фахівців, що потрібно зробити, чим потрібно допомогти цим науковим школам, щоб вони це завдання виконали, яке обладнання вони повинні мати, які наукові дослідження вони повинні застосувати, здійснити і так далі. Тому глибинними речами ми переважно не займалися. Все те, що робилося, на мій погляд, відноситься до косметичних перетворень. От що стосується державного замовлення, як, за якими принципами сьогодні воно формується і як змінити ситуацію, щоб все-таки спеціаліст був затребуваний на ринку праці і щоб вивчали, скажімо, ті напрямки, які потрібні сьогодні сучасному ринку? Знову ж таки, відповідь на запитання про державне замовлення, тобто на запитання, які фахівці потрібні, якими компетенціями вони повинні володіти, в яких обсягах нам необхідні ці фахівці, відповіді можуть бути надані лише за умови, якщо в країні буде напрацьовуватися ефективна політика в галузі вищої освіти. Тобто політика, яка має давати відповідь на запитання, як подолати виклики, як досягти нових цілей країні і хто ці виклики має подолати. Тобто яким людським капіталом ми маємо це зробити. Оскільки так питання поки що в країні не ставилося і така політика не напрацьовувалася, ну, наприклад, ніхто не знає, як виконати ті орієнтири, які президент України поставив щодо входження України в двадцятку найпотужніших економік світу через людський капітал. І можна назвати багато інших прикладів. Тому, оскільки така політика не напрацьовувалася, а в основному все зводилося до дрібних косметичних перетворень чи до дрібного регулювання поточної діяльності вищих навчальних закладів, то відповісти точно на запитання, скільки яких фахівців потрібно країні для здійснення необхідних перетворень,
ніхто зараз не зможе. Державне замовлення за таких умов може формуватися, виходячи з інших поки що критеріїв. Ну, наприклад, соціальних вимог суспільства, з вимоги збереження необхідного освітнього цензу країни, з вимоги, з потреб промисловості, базових галузей промисловості щодо поточного забезпечення їх діяльності. Ця політика формування державного замовлення, звичайно, не зводиться до політики стратегічного розвитку. Вона зводиться до консервування і до збереження того, що є. Але іншого шляху немає. Ми повинні вирішувати завдання щодо формування державного замовлення. І тому воно могло б бути сформовано за цих вимог, наприклад, таким чином. Нам необхідно забезпечити освітній ценз країни. Для цього потрібно встановити певні параметри для обсягів підготовки фахівців. Ну, скажімо, понад 51% випускників загальноосвітніх шкіл мають отримати вищу освіту. Нам необхідно в країні зберегти певний обсяг людей, з високоосвічених людей. Для цього потрібно встановити такі обмеження. Скажімо, наприклад, не менше 50% випускників бакалаврату мають стати магістрами. Нам необхідно зберегти певну кількість наукових кадрів вищої кваліфікації. Для цього потрібно ще одне обмеження ввести. Наприклад, не менше 10% випускників магістратури мають навчатися за програмами доктора філософії. Тому, виходячи з цих умов, в цій системі координат, державне замовлення може формуватися приблизно, виходячи з таких міркувань і з таких параметрів. Плюс-мінус якісь невеличкі зміни. Але це не є, я ще раз хочу підкреслити, це не є політикою розвитку. Це є політикою утримання на певному рівні того, що вже зроблено в минулі роки. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Михайло Згуровський, ректор Національного технічного університету, Київський політехнічний інститут. Ми говорили про вищу освіту в Україні. Залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.